Добрий день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Він каже, що сьогодні, можливо, дещо шкодує про те, що деякі з перших своїх творів не видавав під псевдонімом, тому що от тепер він може вже оцінити, наскільки він з них виріс. «Я подорослішав», – каже молодий український письменник Макс Кідрук. «І сьогодні мені вже цікаво писати і досліджувати дещо інші речі. Так що цілком ймовірно, що років так через 30 соціальна складова повністю витіснить трилер з моїх творів. А ще його обурює, коли люди часом питають, а де ви працюєте, мовляв, у вільний від писання час. Як і те, що дехто вважає, що видавати по одному роману в рік – це конвеєр. Навпаки, обурюється Кідрук, було б якось дивно, коли б видавали один роман раз у 5 років. Отож, сьогодні я пропоную вам послухати завершальну частину моєї розмови із сучасним, у найширшому значенні цього слова, українським письменником Максом Кідруком. До речі, про лайливу лексику. От не сприймаю її і просто як людина, і в художній літературі, мушу вам сказати, також. Але з іншого боку, я розумію, що якщо ми кажемо, що література – це відображення життя, то, напевно, іноді воно може там і прозвучати. Але я зараз хочу запитати про інше. От у Боті ваша героїня вживає це слово з 3 букв. Мені цікаво, це справді, отак, можливо, я дуже далека від народу, мені цікаво, це справді сьогодні отак говорить середньостатистична дівчина з вищою освітою? Говорить. Тобто ми всі так говоримо. Ну, можливо, все-таки ваше покоління, ще ні, серед мого покоління, хай з яким вихованням всі говорять. Тобто я не є противником, не є прихильником ненормативної лексики. Я є прихильником того, що ви сказали, що література має адекватно відображати реальність. В наш час вона має ще просто безкомпромісною стосовно цього бути. Чому? Тому що в наш час література конкурує з телебаченням, з кінофільмами, з інтернетом, з комп'ютерними іграми, з порнографією, з чим завгодно. І це з біса важко з таким конкурувати. І тому, якщо вона неадекватно відображає реальність, я вважаю, що зараз така література буде приреченою. Тому до чого я веду? Що є певні моменти, які в житті людини вимагають певної адекватної реакції. Подобається вам це чи ні, але є такі люди, мого віку і молодшого, які в таких ситуаціях інакше не прореагують. Якби я, читаючи зараз сучасну історію про сучасну сім'ю, прочитав схожий епізод, і там би ось ця головна героїня відреагувала, що кшталт, ой, як це мене засмучує. Ні, не здурів, ні, вона говорить саме так. Я не буду казати, це не камера, але вона говорить саме таким чином. І на мою думку, якби я читав цю історію, і вона відреагувала інакше, я б вже не повірив цій героїні. А якщо я не вірю героїні, отже, я не вірю в історію. Отже, для мене це просто набір літер, а не історія якась. І тому, ви знаєте, я не зловживаю цим. Тобто я ніколи не використовую ненормативну лексику в основному тексті, як цим зловживає багато хто авторів. Це лише діалоги і лише в тих місцях, де це абсолютно, я підкреслюю, абсолютно необхідно. І мій батько такої самої думки дотримується, як і ви. Тобто він теж категорично цього проти, він мене переконує, що це не так і так далі. Я дотримуюся і все одно дотримуватимусь цього і надалі. Ви можете сказати, що от ви на собі відчули вплив русифікації? Так, безперечно. Це одна з найбільших проблем, з якою бореться зі мною моя редакторка нинішня. І знову ж таки, я підкреслюю, що це проблема не мене як автора, це проблема відсутності редакторів. Тобто я знаходжу класні історії, і в мене є хист, щоб їх описувати. І, як ви кажете, мене не вчили, писати не навчать, але, власне, писати правильно навчити можуть. Цього мене не вчили. Я вчився, знову ж таки, з книг. І тому має бути редактор, який не просто там прогортав той текст і більш-менш і кинули вдруг, а той, хто має працювати, той, хто має тобі показувати, чому це не так,
Я зараз повторюсь, тішусь з того, що Ольга Веремчук, яка працює зі мною вже впродовж останніх 3 років, вона надзвичайний редактор. Вона, я думаю, що ви прочитаєте наступну вийці, так це відчуєте. Вона працює над кожним текстом так, наче це її, оце її останній. І вона робить краще мене, і повторюсь, до чого я відповідаю, власне, на ваше запитання. Основна ця моя проблема, яка була до останнього часу, це саме русизми. З тієї простої причини, що я багато читаю, як я вже казав, і дуже багато творів, які я хочу читати, їх немає українською. Зараз, уже от цього року, нарешті ситуація зрушилась, і дуже багато виходить класних творів, перекладних українською. До цього часу їх не було, і в мене банальний голод. Я просто хочу читати. Якщо, скажімо, є поліцейська лауреатка Дженніфер Іган, її роман «Час міняється останнім», його немає в Україні. Він вийшов російською лише 2000-м тиражем. Але це блискучий роман. Це роман сучасний, тенденційний. Ви розумієте, що мав тенденційний? Це той, що виловлює ті тенденції, які будуть важливими впродовж в літературі, впродовж наступних 10, може, 20 років. Це роман 13-го року, і я хочу його читати, тому я купую, читаю його російською, і це, ну, безперечно відображається на мові. Ну, зараз уже не так, тому що зараз я, ну, тобто, українською більше з'являється, і, по-друге, я ретельно працюю з редакторкою над текстом і над собою, щоб мова була без русизмів. Але ця проблема є, і ну, тим, кому не пощастило з редакторами, а це, власне, всім іншим, так? Тому що це відчувається. Бо я знаю, як коли я віддаю рукопис видавництву, в мене абсолютно жорстка перша умова – це мій редактор. Тобто мені не цікавить в профінансах, мене не цікавить, скільки ви заплатите їй, скільки вона вимагатиме від вас. Ви даєте те, що вона хоче, але працюйте з нею. Якщо ви не працюєте з нею, ми йдемо в інше видавництво. Тобто, на жаль, серед інших авторів таке велика рідкість. Тому я вже навчений нею. Я вже починаю бачити ті слова, які я раніше вважав цілком нормальними і прийнятними, навіть в своїх творах. Якщо от говорити за українську мову, ви можете згадати такі ситуації, пов'язані з нею, які стосуються функціонування української мови, які у вас просто не вкладаються в голові? Те, що не вкладається в голові, це безперечно, коли ти приходиш в Києві в навіть такий дорогий ресторан, і ти говориш українською, і до тебе звертається російською. Був період після Майдану, коли це різко помінялося, і все так було ніби нормально. Але попри все, Київ – це переважно російськомовне місто. І зараз все відкотилося назад. І що ще більш погано, що коли ти кажеш, що мені, будь ласка, україномовного офіціанта, то вони скажуть, що або його немає, і ти просто підеш звідти. Або вони когось дадуть, але потім ти не знаєш, чи вони тобі не наплюють в твоє пиво, яке тобі принесуть. От, тобто я не є противником російської мови, зрозумійте мене правильно. Повторюсь, моя мама росіянка, моя сестра живе в Росії. От, я вільно володію російською, і я читаю багато російською. Я нормально ставлюсь до російської мови. В тому числі до російської мови в Україні. Але коли я приходжу і віддаю свої гроші за якийсь сервіс, будь-де, чи в державній установі, чи в ресторані, чи в магазині, ти зобов'язаний говорити зі мною українською. Не тому, що це державна мова, а тому, що я довбаний клієнт, і я так хочу. Ось цього у нас немає. Що ще мене дивує, ну це, правда, стосується більше міст Центральної України, зараз Східної України. Я думаю, що Західна Україна в цим вже давно перехворіла, так? А я маю на увазі, це перехід на російську мову з бажанням видатися більш крутим, сучасним. В Рівному це працює вже навпаки. Якщо ти раптом з намаганням, намагаючись справити на когось враження, починаєш приходити на російську, це викликає просто посмішки, і до тебе банально ставиться, як до якогось ідіота. Стосовно інших міст, отуди далі на схід, це не тиск середовища, нема там аж такого агресивного тиску, це просто якесь їхнє внутрішнє почуття неповноцінності, і вони якось миттєво, не знаючи тебе, раз переслухають на російську, і тільки коли ти чуєш, що ти відповідь все одно починаєш агресивно до них пресувати українською, вони миттєво переходять на українську, і ти розумієш, що опа, а їм тут так легше говорити. Оце теж мене дивує.
Я не бачила оцей ролик про Азарова, але хочу запитати про інше. От як ви вважаєте, можливо, дійсно є люди, яким дуже яким важко дається українська мова, і вони просто не можуть неї заговорити? Це маячня. Нема бажання все. Ну як це не дається? Ну тобто 40. Ну, моя мама росіянка. Повторюсь, моя мама росіянка, яка приїхала з Росії, яка якийсь час жила в Росії, в якої в сім'ї всі говорили російською. І вона тривалий час жила на Кіровоградщині, там вони познайомилися з батьком, одружились і потім вже переїхали. Ну, тобто, після навчання батька розподілили в Рівненську область. Якби ви поговорили з нею, ви подумали, що вона корінна львів'янка. Тобто, ну, десь або теж, як от ви з Львівської області. Її, значить, всі її знайомі, як от після Майдану, після того, що сталося в Криму, тобто всі завжди наводять в приклад про стосовно неможливості ось цього якось співіснування наших націй і так далі. Тобто, там навіть проблем ніяких не було. Вона її вивчила за лічені місяці. І зараз користується вільною мовою, і причому, повторюсь, українською, ви не відрізните її, що вона, що це не її рідна мова. Чи можете ви пригадати випадки, пов'язані з українською мовою, які вас розчулили? Точно, мова мене не розчулювала аж так сильно, що вражало. Це я бачив в Києві двох іранців, які говорили українською, які навчались, чи не в медичному, не буду брехати, десь двох іранців, які навчалися в Києві, молоді хлопці, які говорили українською з біса краще за половину моїх друзів. І це був повний шок. Ще одне таке здивування – це німецька перекладачка, яка перекладає багатьох сучасних українських авторів. І я коли вперше побачив її на франкфуртському форумі в Німеччині, подумав, що це українка. Тобто, ми з нею в друзі на Фейсбуці давно були, я просто її не впізнав візуально. І ми перестали говорити на українському стенді, просто там про книжки, і поки хтось не підійшов і нас не представив, я не розумів, що це німкеня. От. І вона не є українського походження, вона не вчила українську в школі, вона просто вчила потім в університеті, потім якийсь час приїхала до Києва, ну там стажування якесь і так далі. І вона говорила, ну от так, як говорю зараз я. Ну що ж, на цьому у мене все. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, яку планку поставив особисто для себе Макс Кідрук у процесі читання. Тобто він вважає, що для письменника потрібно читати 100 книг у рік. Для всіх інших, на його думку, можна було б зупинитися і на 20. Ну що ж, я бажаю усім нам успіху у цьому не лише корисному, але насправді доволі магічному процесі читання. До зустрічі наступного тижня. До побачення.